Привіт, мене звати Макс Продеос, і після перегляду цього відео ви знатимете, як правильно вимірювати свій успіх. З давніх давен чоловіки мірялися довжиною свого успіху. Згодом до цього процесу долучилися і жінки. Що менш успішною людина почувалася в дитинстві, то більше подовжувачів свого маленького дитячого успіху людина прагне отримати, коли стає дорослою. Цими подовжувачами найчастіше стають автівки, яхти, літаки, звання та посади. Та спершу про те, чому я вирішив зняти відео на цю тему. Для моїх клієнтів вона є важливою, адже правильно поставлена мета визначає формат риторики. Підбір правильних слів, які допоможуть у здійсненні вашої цілі, визначає сама ціль. Простіше кажучи, якщо ваша мета – стати успішною людиною, то нам вкрай важливо розуміти, що ж це означає для вас. І як взагалі це виміряти? Ви вже стали успішними чи ще ні? На скільки відсотків ви наблизилися до реалізації цієї мети сьогодні, за цей тиждень або протягом минулого року? Отже, найбільше це відео буде присвячене саме тому, як правильно розуміти та вимірювати успіх. Ще під час пубертатного періоду більшість чоловіків починає міряти довжину свого успіху за допомогою лінійки. І лише згодом вони дізнаються, що важливішою за довжину є ширина їхньої успішності. Ось чому зараз на екрані ви бачите два варіанти вимірювання успіху. Лише два. Ліворуч – це те, як нас вчать міряти його. Тобто, я успішний, якщо я маю високу посаду та велику зарплату. Розповів вам історію. В 26 років я мав посаду Sales Director Worldwide та непристойно великий дохід. І мій досвід скаже, що це не те мірило, яким треба послуговуватися. Тому праворуч ви бачите другий варіант, більш сучасну систему для оцінки успішності. З неї виходить, що успіх – це не лише гроші та влада. Не лише вони роблять вас щасливими. На діаграмі праворуч ми бачимо, що успіх складається з вашого вільного від роботи часу, вашого фізичного та психологічного здоров'я, вашого оточення та того, наскільки вам подобається ваша робота. Тепер розберімо кожен зі шматочків пирога на прикладах. Почнемо з того, наскільки вам подобається те, що ви робите. Є у вашому житті щось, чим вам подобається займатися щодня, і ви готові робити це безкоштовно. Такі захоплення ми зазвичай називаємо нашими хобі. Що би ви обрали? Роботу, яку ненавидите, де вам платять 3000 доларів? Чи своє хобі, за яке ви отримуватимете 1000? Наступні два пункти – це ваше фізичне та психологічне здоров'я. В юному віці ми мало замислюємося над цими питаннями, адже поки в нашому тілі щось не заболіло, ми й гадки не маємо, що там щось може боліти. Тому в молодості часто мучимо себе понаднормовою, шкідливою та стресовою роботою. І лише згодом ми розуміємо, що більш стресова та небезпечна робота приноситиме не лише більші гроші, а й додаткові витрати на ліки або психотерапевтів. Тепер погляньмо на ваше оточення. Я переконаний, що кілька місяців роботи в компанії з геніями, в одній команді з геніями, годні дати вам більше, ніж роки навчань в найкращих університетах. І якщо така робота не буде оплачуватися взагалі, а ваша посада називатиметься, наприклад, інтерн, то це не означатиме, що в даний момент ви не є успішними. А згодом, коли ви вже наберетеся знань і шукатимете постійне місце роботи, що ви оберете? Роботу в колективі веселих, життєрадісних та щасливих людей, чи роботу з керівником, який щодня кричить на вас та змушує працювати понаднормово? Без додаткової оплати, звісно. Для кожної людини вага різних шматочків цього пирога буде різною. Тобто комусь оточення важливіше за посаду та дохід. А для когось навпаки. Хтось готовий жертвувати доходом заради улюбленої справи, а хтось не готовий.
Це індивідуально і залежить від ваших потреб та розуміння себе. Детальніше розібратися в собі та зрозуміти, чого ви хочете від життя, можна на моїх онлайн-консультаціях. А також ви можете зробити це, пройшовши мій відеокурс з прокачки харизми та внутрішнього стрижня. Мої контакти є в описі до цього відео. Успіхів! Привіт, мене звати Макс Продеус, і після перегляду цього відео ви знатимете про 7 рівнів свідомості на шляху саморозвитку. Як коуч, часто я працюю з тими, хто хоче досягати більшого в житті. Більшість клієнтів приходять до мене займатися риторикою, і вже в процесі занять з'ясовується, що риторика не є ціллю. Слова – це лише інструмент, який допомагає досягати потрібної мети. Якщо хочете дізнатись, як правильно ставити ціль, ви можете переглянути окреме відео, яке я знімав на цю тему. Посилання на нього є в описі. Та з мого досвіду, навіть правильно поставивши собі мету, більшість не зможе рухатися до амбітних цілей самостійно. У цьому ж відео я хотів би розповісти про 7 рівнів свідомості, які може пройти кожен з моїх клієнтів. Було б бажання та змога платити за послуги спеціалістів. Кожен з цих рівнів є показником дорослості. Хочу звернути вашу увагу, що процес дорослішання жодним чином не пов'язаний зі старінням. На момент зйомки відео мені за 30, та я вже прожив декілька життів середньостатистичної людини і маю достатньо досвіду, щоб ділитись ним з іншими. Мені траплялися 50-річні клієнти, які перебували на декілька рівнів нижче за 20-річних. Ще раз повторю, що вік у даному випадку взагалі не має значення. Дорослішання – це духовна річ, не пов'язана із віком. Розпочнімо із трикутника Карпмана, або Drama Triangle, як його називають англійською. Це трикутник, який позначає взаємини у соціальних групах. Згідно з трикутником Карпмана, кожен з нас грає відповідну соціальну роль. Хтось обов'язково є жертвою, хтось є рятівником, а хтось виступає в ролі агресора. Цей трикутник неминуче стає шаблоном у будь-яких взаєминах, де є більше двох людей. Якщо у взаєминах зі світом ви найчастіше почуваєтеся жертвою, тобто якщо ви завжди звинувачуєте всіх навколо і не вмієте брати відповідальність на себе, вітаю, ви на першому рівні. Та не засмучуйтеся, адже важливим є не те, де ви зараз, важливим є ваше бажання змінити ситуацію на краще. Лише за допомогою цього бажання ви і зможете самовдосконалюватись. Жертвам притаманний стан апатії, тобто небажання щось робити, відсутність віри у власні сили, байдужість та впевненість у тому, що будь-яке починання закінчиться поразкою. Ми не стаємо жертвами самостійно. Ними нас роблять духовні травми, отримані від інших людей. Та кожен має вибір – залишитися у стані жертви із відповідним баченням світу, або зробити крок в невідоме і піднятись на рівень вище. Я хочу ще раз підкреслити це. Кожен має вибір – залишитись жертвою або піднятись на рівень вище. Саме жертви є найчастішими клієнтами екстрасенсів або гуру. Жертва не готова взяти на себе відповідальність та змінитись. Жертва завжди шукає чарівну таблетку або закляття, яке можна купити і не докладати жодних зусиль, щоб змінити своє життя. До речі, якщо когось з вас зачепило те, що я щойно розповів, це ще один дзвіночок, який чітко вказує на вашу позицію на шкалі 7 рівнів існування свідомості. Щойно наше бажання змінитись стає більшим за наше бажання залишити все, як є, ми починаємо дорослішати. Ми переходимо на другий рівень, який називається конфлікт. Цьому рівню притаманні гнів та заперечення.
цей рівень легко розгледіти серед підлітків, які завжди розлючені і завжди заперечують все, називаючи чорне білим, а біле чорним. На цьому рівні нам не важливо, хто виграє, адже ми ще не усвідомлюємо, що таке перемога та для чого вона нам потрібна. На рівні конфлікту нам важливо, щоб усі інші програли. Чому це відбувається? Гнів та заперечення на шляху дорослішання свідчать про те, що ми хочемо самостійно ухвалювати рішення щодо нашого життя. Тому на будь-які поради ми реагуємо різко та заперечуємо все, окрім власної думки. І на цьому рівні нам не важливо, чи ми маємо рацію. Нам важливо просто знецінити все, що нам пропонують інші. Та не потрібно боятись гніву. Це чудова емоція із великою кількістю енергії. Важливо спрямувати цю енергію у правильному напрямку. Для цього у нагоді стає наявність мети. Гнів без мети не має сенсу. А от гнів, спрямований метою, має величезний потенціал. На жаль, деякі люди назавжди залишаються на рівні конфлікту, тобто на рівні заперечення всього, що відбувається навколо. Та більшості вдається перейти на рівень вище – до відповідальності. На цьому рівні ми розуміємо, що інші люди хоч і впливали на наше життя у минулому, та вони не винні у наших невдачах. Лише ми винні у тому, що з нами відбувалося. Лише ми є відповідальними за своє минуле, за своє теперішнє та за своє майбутнє. І, о диво, вміння пробачати шкоду, заподіяну нам у минулому, дозволяє нам почати приймати нових людей, впускати їх у своє життя, робити з ними спільні проєкти тощо. Вміння пробачати дозволяє позбутись обмежувальних переконань та негативних шаблонів з минулого. На рівні відповідальності ми починаємо взаємодіяти із соціумом, і в результаті цієї взаємодії ми починаємо вигравати. На рівні відповідальності ми починаємо усвідомлювати, що таке перемога та що вона нам дає. Наступний рівень – це занепокоєння. На жаль, це слово має негативне політичне забарвлення, тому спробуємо оминути політику і зосередитись на рівнях свідомості. Отже, на четвертому рівні, на рівні занепокоєння, ми вже трошки розправили крила і намагаємось зрозуміти, як це – жити у вільному світі серед людей, де кожен відповідальний за себе. На цьому рівні ми починаємо поважати досягнення інших людей та вчимося співчувати. Ми розуміємо, що важливо не лише брати та постійно вигравати. Нам стає важливо, щоб вигравали й інші. На рівні занепокоєння ми починаємо активно допомагати іншим людям, адже відчуваємо, як їм складно. Ми вже пройшли певний шлях самостійно, маємо досвід, знаємо, що це нелегкий шлях, отже ми прагнемо допомогти іншим навчитись перемагати. На етапі занепокоєння ми розуміємо важливість нашої ролі для соціуму. Ми усвідомлюємо, що перебуваємо на рівні, де можемо впливати на соціум та змінювати його. Це саме той період в житті, коли ми починаємо активно захоплюватись духовними практиками, прагнемо змінити світ або навіть врятувати все людство. Цей рівень може тривати роками, але обов'язково завершується нашим абсолютним виснаженням через відсутність балансу в обміні енергією. Перехідним етапом до наступного рівня слугує усвідомлення того, що життя схоже на фонтан. І якщо я буду дозволяти усім охочим пити зі свого фонтану, то там не залишиться води навіть для мене. Коли приходить усвідомлення того, що я готовий надати змогу усім охочим пити зі свого фонтану, але я хочу за це щось отримувати, відбувається перехід на наступний рівень, який називається примирення. На цьому рівні приходить розуміння трьох простих істин. Перше. Зі мною все гаразд. Це ми усвідомили на рівні відповідальності. Друге. З іншими все гаразд.
Це ми усвідомили на рівні занепокоєння, коли почали допомагати всім подолати їхні труднощі та хотіли безкоштовно навчити всіх навколо перемагати. І третє. Зі світом все гаразд. Саме це усвідомлення приходить тут, на рівні примирення. На п'ятому рівні ми розуміємо, що більше не хочемо лізти зі шкіри, щоб змінити світ. Так, ми готові це зробити, але лише якщо при цьому ми перебуватимемо у стані внутрішнього спокою. Якщо ми не травмуватимемо себе. Ми більше не хочемо заганяти себе і братись за всі можливі проекти одночасно. Ми беремось лише за ті проекти, за які ми хочемо взятись. На рівні прийняття ми усвідомлюємо, що зі світом все гаразд. Його не потрібно змінювати. Ми приймаємо недосконалість інших людей, недосконалість світу, і таким чином, о диво, ми приймаємо недосконалість самих себе. Я працював з величезною кількістю клієнтів, які прагнули все робити ідеально. Вони не усвідомлювали, що саме цей ідеалізм та перфекціонізм не дає їм змоги достатньо рухатися вперед, зростати та розвиватись. Вони не могли прийняти свою недосконалість. Рівень прийняття – це коли ми припиняємо концентруватись лише на результаті і починаємо отримувати задоволення від процесу. Лише на цьому п'ятому рівні ми нормально ставимося як до своїх перемог, так і до перемог наших партнерів. Зі мною все гаразд. З тобою теж все гаразд. І зі світом все гаразд. Разом ми можемо бути переможцями. Давай насолоджуватись нашими спільними проєктами і зробимо їх так круто, як зможемо. Щойно ви пропрацювали себе настільки, що вже перебуваєте на рівні прийняття, ви можете починати практикуватись як коуч або як психолог. До рівня прийняття ваша робота у цій сфері не буде ефективною. Лише після того, як ваша свідомість подорослішає до рівня прийняття, ви зможете допомогти клієнтам знайти їх власний внутрішній спокій. Допомогти їм прийняти себе, прийняти інших, та прийняти недосконалість світу. На шостому рівні, який називається об'єднання, ми починаємо любити своє життя. Є величезна різниця між тим, щоб боятись втратити життя, і любити його. На попередньому рівні ми усвідомили, що можна отримувати задоволення не лише від результату нашої роботи, ми почали також кайфувати і від процесу. Адже припинили кидатися в усі можливі проекти одночасно. Тому на шостому рівні ми починаємо цінувати кожен день і кожну хвилину, яку проводимо із нашими близькими, друзями та колегами. Ми отримуємо кайф від життя. Звісно ж, це не відбувається завжди. Адже це просто неможливо. Всі емоції в житті є важливими, і відчувати і гнів, і ненависть, і заздрість, і всі інші негативні емоції – це нормально. Я кажу вам, що на шостому рівні відсотків 70-80, тобто абсолютно більшість нашого часу, ми отримуємо задоволення від життя. На цьому рівні ми починаємо активно використовувати те, що люди називають природною мудрістю. Ми не беремось за якісь незрозумілі проєкти, не дозволяємо занадто зближуватися із незрозумілими людьми. Ми цінуємо відчуття любові до життя, яке змогли нарешті отримати. На шостому рівні дуже чітко приходить усвідомлення кінцевості життя та необхідності цінувати кожну хвилину, яка залишається до переходу у вічність. На цьому рівні все ніби прояснюється. Все стає чітким та зрозумілим. Будь-які рішення приймаються дуже швидко, адже парадигма прийняття рішень вже сформована і критерії визначені. Ми любимо життя і ми цінуємо те, що любимо. Сьомий рівень називається неупередженість. На цьому рівні свідомості з'являється натхнення, або, якщо хочете, муза. Це саме те натхнення, яке дозволяє робити круті речі будь-де і будь-коли.
За що б ви не взялись, вам приходитимуть ідеї або ви матимете бачення процесів, яке недоступне іншим. На цьому етапі ви нарешті зможете реалізувати свій талант. Ви зможете робити свою справу краще за інших, адже у вас немає часу робити чухню. Ви любите життя, ви цінуєте кожну хвилину, і тому ви робите лише круті речі. Це етап чистої творчості, коли людина нарешті стає творцем. На сьомому рівні людина починає жити із розумінням спадку, який вона може залишити після себе, і мова не лише про гроші. Мова про досягнення, за які нас пам'ятатимуть після нашої смерті. Зрозумійте мене правильно, я не кажу, що творчість можлива лише на сьомому рівні. Зараз я кажу вам, що лише на сьомому рівні творчість приноситиме задоволення та користь і творцю, і користувачу. Ще раз, задоволення від творчості отримуватимуть всі. І той, хто створює, і той, хто користується продуктом. На інших рівнях це не є можливим. Там автор або творить лише для себе, тобто працює в стіл, або лише для публіки. І сам автор задоволення не отримує. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Вподобайте, поширюйте його та підпишіться на канал. А якщо хочете попрацювати над собою, запишіться на мої заняття. Контакти є в описі до відео. Успіхів! Привіт, мене звати Макс Продеус, і після перегляду цього відео ваше життя зміниться. Найкраще сенс цього відео передає моя улюблена цитата. Я психолог. Мене вчили відділяти сприйняття від реальності. А я психіатр. І мене вчили, що сприйняття може створювати реальність. Оратору вкрай важливо розуміти, що кожен з нас живе у власній реальності. Якщо важко у це повірити, пригадаємо пацієнтів психіатричної лікарні. Вони чинять і говорять відповідно до того, у що вірять. За межами психіатричної лікарні все так само. Серед моїх глядачів зараз є ті, хто вірить у існування Бога, і ті, хто завзято це заперечують. Мене дивляться вегани, м'ясоїди, курці, геї та взагалі асексуали. Усі ці переконання напряму впливають на наше життя. У цьому ж відео я хочу глибше зануритись у тему впливу мислення та сприйняття на якість нашого життя. На трьох простих прикладах я покажу вам, як сприйняття та настрій формують нашу реальність. Почнемо. Зараз я пропоную вам зробити одну з моїх найулюбленіших вправ. Для цього оберіть спокійне місце, де ніхто не відволікатиме вас декілька хвилин. Перше, що я попрошу вас зробити, це пригадати щось надзвичайно приємне. Щось, що сталося нещодавно. Щось, що змушує вас тішитися. Пригадайте це, заплющте очі та занурте себе у спогад. Пригадайте свою радість до найменших дрібниць. Пригадайте ситуацію та людей навколо, їхні обличчя, їхні слова, їхні дії. Не поспішайте. Посидьте у цьому стані хвилинку, а потім розплющте очі. А тепер я хочу, щоб ви відчули своє тіло. Чи є у вас енергія для нових звершень? Готові вийти з зони комфорту та спробувати щось незвичне у цьому піднесеному стані? А тепер друга частина вправи. Робімо все те ж саме, але згадаємо неприємний момент. Заплющіть очі та пригадайте, як вам жорстко відмовили у чомусь, або ви дізналися про зраду партнера. Чи може вас звільнили з роботи? Будь-що подібне. Заплющіть очі та пориньте у цей спогад.
Пригадайте обличчя інших людей в цей час. Пригадайте їхні слова та дії. А тепер розплющіть очі. Як ви почуваєтесь? Порівняйте стан свого тіла та наявність енергії в ньому із попереднім станом. Готові ви до нових звершень зараз? Готові ви до того, щоб змінити своє життя на краще? Не думаю. Ай. Я вже не перший рік практикую цю вправу з клієнтами і щоразу переконуюсь, як вона допомагає усвідомити вплив сприйняття на наші вчинки. Після цього інсайту ви вже зовсім по-іншому ставитиметеся до запитання «як настрій?». Правда ж? Люди, які постійно сконцентровані на поганих спогадах, люди, які сфокусовані на поразках з минулого, не здатні самовдосконалюватись. Хочете змінити щось у своєму житті? Почніть із настрою. Пригадайте щось приємне. Занурте себе у цей стан. Відчуйте його всім тілом. І лише тоді починайте роботу. Друга вправа, яка промовисто продемонструє вам важливість думки та уяви, ще простіша. Підведіться, поставте ноги на ширині плечей, підніміть праву руку перед собою на рівні сонячного сплетіння і витягніть вказівний палець. Має виглядати так, ніби ви показуєте в якусь точку прямо перед собою. А тепер я попрошу вас повернути плечі разом із рукою праворуч так далеко, як зможете. Ноги при цьому мають перебувати на тому ж місці. Не рухайте ними. Розверніть плечі і покажіть вказівним пальцем у точку за вашою спиною. А тепер запам'ятайте її. Щойно зробили це, вертайтеся у вихідне положення, опустіть руку та розслабтеся. Тепер заплющіть очі. Подумки підніміть праву руку і витягніть вказівний палець вперед. Повторюю, ви маєте робити це подумки. Ваші руки лишаються опущеними і розслаблено висять вздовж тіла. Отже, подумки підніміть праву руку, витягніть вказівний палець та подумки поверніть плечі праворуч так далеко, як ви можете уявити. Якщо хочете, зробіть повний розворот на 360 градусів або навіть декілька таких розворотів. Подумки розверніть плечі так далеко, як ви можете уявити. А тепер подумки поверніться у вихідне положення та розплющіть очі. Переконайтеся, що у вас не паморочиться голова і повторіть вправу наживо. Піднімайте руку, витягуйте вказівний палець і повертайте плечі праворуч так далеко, як можете. Зверніть увагу, що цього разу вам вдалося повернути плечі далі, ніж першого. Чому? Річ у нашій уяві. Чим амбітніші цілі ми ставимо, тим амбітніших результатів ми можемо досягнути. Ай. Що я казав на початку? Сприйняття формує реальність. Я використовую ці та подібні вправи із кожним клієнтом для того, щоб перейти до роботи з обмежувальними переконаннями. У даному випадку обмежувальне переконання завадило вам розвернути плечі як слід першого разу. Що таке обмежувальні переконання та як вони народжуються? Щоб вам було легше зрозуміти це, я розповім історію про цирк. Чому про цирк? Тому що там є слони. А до чого тут слони? Ось це і є найцікавішим. Додивіться відео до кінця. Щойно маленьке слоненя опиняється у власності цирку, дресирувальники вдягають йому на шию кільце, яке за допомогою ланцюга кріпиться до вбитого у ґрунт величезного цвяха. Увесь період дорослішання, тобто років із 10, слоненя з усіх сил намагається вирватися з полону, смикає цей ланцюг, і з часом, звісно ж, воно припиняє робити спроби порятунку. Слоненя визнає свою поразку, приймає той факт, що вирватися з ланцюга неможливо і більше ніколи, я повторюю, ніколи не намагається це зробити. І от коли вже дорослу тварину ведуть на сцену цирку, кінчик ланцюга приєднують до цвяха, забитого в ґрунт. Дорослий слон може без проблем вирвати цей цвях та без особливих зусиль вирватися на волю. Він може втекти з цирку, паралельно зачавивши декілька десятків глядачів. Але слон цього не робить. Чому? Слон вірить, що втекти неможливо.
Він вже спробував у минулому багато разів, і у нього нічого не вийшло. Ось це і є обмежувальним переконанням. Тут важливо додати, що без сторонньої допомоги жоден слон не здатний побачити свої обмежувальні переконання. У людей все так само. Ми роками ходимо колами, звинувачуємо всіх навколо і не можемо зробити один правильний рух на шляху до кращого життя. Зрозумійте мене правильно, я не є прихильником дебільної посмішки 24 години на добу. Я вважаю, що усі людські емоції є важливими у відповідний момент часу. У цьому відео я показав вам, як досвід з минулого, як ваша уява та як ваш настрій можуть впливати на якість вашого життя сьогодні, в теперішньому. Якщо ви вміло використовуватимете ці знання, якість вашого життя зміниться. Я можу допомогти знайти ваші обмежувальні переконання і показати шлях до змін, якщо ви цього хочете. Перший крок – написати мені на пошту або в Instagram. Контакти є в описі до цього відео. Ми поставимо цілі та навчимося правильно говорити, щоб досягати їх швидше та з меншим болем. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Поширюйте його, показуйте друзям та колегам. Підпишіться на канал та напишіть коментар із вашим приємним нещодавнім спогадом. Нехай ваші спогади створять позитивну атмосферу під цим відео. Успіхів! Привіт, мене звати Макс Продеус, і після перегляду цього відео ви знатимете про 7 найпоширеніших шкідливих переконань, які заважають вам стати успішними. Розпочнімо із того, що таке обмежувальні переконання і чому їх так називають. Річ у тому, що більшість рішень ухвалюються нами автоматично. За це відповідає система 1. Детально про неї ви можете прочитати у бестселері Даніеля Канемана «Швидке та повільне мислення». Щоб ухвалити будь-яке рішення, система 1 потребує точки відліку. Вона працює за вже наявними шаблонами, і щойно у вас з'являється запитання, подібне до того, на яке ви вже колись знаходили відповідь, система 1 дає цю відповідь, не розбираючись у деталях питання. Тобто, якщо у вас щось колись не вийшло, або вам хтось колись сказав, що це неможливо, і ви повірили, вітаю! У вас з'явилось обмежувальне переконання. Генрі Форд стверджував, віриш ти, що зможеш, чи віриш, що не зможеш, ти маєш рацію в будь-якому випадку. Зараз покажу, як це працює на прикладі 7 найпоширеніших обмежувальних переконань. Перше. Я взагалі не розумію, як це зробити. Наприклад, я взагалі не розумію, як розпочати власний бізнес. Або я взагалі не розумію, як почати заробляти гроші на своєму хобі. Щоразу, коли вам хтось скаже, у тебе круто виходить, ти міг би заробляти на цьому, ваша система 1 миттєво видасть вам обмежувальне переконання. Та я взагалі не розумію, як це зробити. І на цьому розмова та думки про власну справу, як правило, закінчуються. Замініть таке негативне переконання на позитивне. Я можу навчитися всьому, що необхідно для того, щоб зробити це. Друге. Я ненавиджу працювати. Ой, як часто я чую це обмежувальне переконання від клієнтів. А у вас воно відгукується? Вся річ у тому, що саме ми вважаємо роботою і що ми отримуємо від робочого процесу. Якщо я займаюсь улюбленою справою, якою я би займався і без оплати, або якщо я працюю заради більшої мети, наприклад, купівлі власного житла, грошів на лікування, або я відкладаю на втілення моєї мрії, то я ніколи не скажу, що я ненавиджу працювати.
Робота не є ціллю. Робота – це інструмент для отримання доходів, які ми витрачаємо на задоволення наших потреб. Замініть негативне переконання на позитивне. Робота є продуктивною, коли я займаюсь улюбленою справою. Третє. Люди мене не люблять. Ще одне поширене – шкідливе упередження. До цього висновку ми приходимо самостійно або хтось нам про це каже у найбільш сприятливий для вкорінення цієї думки момент. Я, можливо, когось зараз здивую, але скажу, що більшість випадків, які формують це упередження, взагалі з вами та зі ставленням до вас не пов'язані. Наприклад, ви телефонуєте комусь, а людина не піднімає слухавку. Ну от знову, кажете ви собі, це все через те, що люди мене не люблять. А насправді людина просто не могла говорити в той момент і не передзвонила, бо відволіклась та забула про ваш дзвінок. Таких прикладів безліч. Замініть це негативне переконання на позитивне. Люди люблять та поважають мене за те, яким я є. Четверте. Якщо я ніколи не був успішним, заможним, щасливим, то точно ніколи таким не стану. Типове упередження для людей, які вірять у швидкі результати на шляху до успіху. Соцмережі привчили нас, що успішні люди роблять все легко, їм одразу все вдається, хоча насправді це взагалі не так. Просто зараз неприйнятно показувати свій біль та слабкості. Всі прагнуть здаватися кращими, ніж вони є насправді. Це називається керувати сприйняттям своєї аудиторії. Тож прийміть, що на шляху до успіху трапляються невдачі, і це нормально. Невдачі та помилки – це ваш унікальний та дуже цінний досвід, завдяки якому ви стаєте ближчими до свого успіху. Пригадаємо одного з найвидатніших винахідників – Томаса Едісона, який казав «Я знайшов 1000 способів, чому це не працює». Замініть негативне переконання на позитивне. За всі ці роки я отримав чимало цінного досвіду, і я можу використати його, щоб стати успішнішим, заможнішим, щасливішим, ніж будь-коли. П'яте. Заможні люди фальшиві, безпринципні, жадібні, погані, жахливі і ще там якісь. Це шкідливе переконання заважає вам заробляти більше та жити щасливим життям. Насправді гроші ще ніколи нікому не були зайвими. Часто ви несвідомо ухвалюєте рішення, які призводять до ваших невдач, адже ви не хочете ставати тим, що ви думаєте про заможних людей. Ви несвідомо забороняєте собі мати більше грошей, адже ви вважаєте, що гроші зроблять вас поганою людиною. Замініть це негативне переконання на позитивне. Заможні люди чесні, мають власні принципи. Часто заможні люди щедрі, тому займаються благодійністю. Шосте. Я почну завтра. Хто собі такого не каже хоча б раз на тиждень? Я кажу і неодноразово. Це упередження стосується усіх наших починань. Воно є фундаментом прокрастинації. Тому щоразу, коли вам хочеться сказати це, замінюйте негативне переконання на позитивне і кажіть: «Я знайду в собі сили, щоб подолати прокрастинацію та почати робити це сьогодні». І нарешті сьоме. Я занадто старий або я занадто молодий, щоб займатися цим. Це стосується всіх сфер вашого життя, всіх інтересів та усіх починань. Щойно хтось пропонує вам піти на курси, щоб отримати нову затребувану професію, або відкрити власну справу, система 1 вмикає автоматичну відповідь з цим шкідливим переконанням. Замінюйте його на позитивне щоразу, коли думатимете, що застарі або замолоді для чогось. Я ніколи не буду занадто старим, або я ніколи не буду занадто молодим для того, щоб йти за своєю мрією та досягати успіху. Риторика допомагає нам називати речі та явища правильними іменами.
А це послідовно впливає на якість нашого життя. Тож, якщо ви хочете пропрацювати більше шкідливих переконань, це можна зробити на моїх онлайн-консультаціях. Вподобайте відео, якщо воно було вам корисним, покажіть його друзям та близьким і напишіть коментар, яке з цих поширених негативних переконань заважало вам жити вашим життям. Успіхів! Моя перша порада щодо того, як оживити ваш виступ, звучить так. Використовуйте особисті історії з детальним описом ваших емоцій та переживань.
Такі історії створюють емоційний зв'язок і роблять ваше повідомлення відповіднішим. Це також додає нотку автентичності, унікальності та допомагає вам спілкуватися з аудиторією на глибшому рівні, на рівні емоцій. Це ж ведь очень і очень. Да, да, но нет. Це працює, адже усі люди – емпати. Ну, хтось більше, хтось менше. Але коли ви розповідаєте про власні переживання та емоції, ваша аудиторія завжди проживає їх разом з вами. Друга порада. Здивуйте свою аудиторію несподіваними запитаннями, які спонукатимуть їх до роздумів. Поставте під сумнів їхні припущення або наведіть дивовижні факти, які викликають цікавість. Розвійте поширені міти. Наркоманія – не наше ізобретення. Якщо є змога поставити запитання і отримати декілька відповідей від різних людей, то це оживить ваш виступ ще більше. Інтерактив завжди вітається, адже ми всі значно більше любимо говорити, ніж слухати. А ще більше ми любимо висловлювати свої думки щодо чогось, давати комусь поради. Ось тому завжди використовуйте цю маленьку хитрість. І, до речі, якщо вже вирішили ставити запитання, то ці запитання мають бути відкритими. Тобто такими, на які не можна відповісти просто так або ні. Наприклад, що би ви хотіли поїсти? Це відкрите запитання, адже воно вимагає від вас перерахувати різні страви. Хороший борщ з капусткою, но не красний. Так, сосисочки. Ви не можете сказати так або ні на запитання, що би ви хотіли поїсти. А от запитання, чи ви зараз голодні, є закритим, адже на нього можна відповісти так, я голодний, або ні, я не голодний. Уникайте закритих запитань і завжди ставте відкриті. Порада третя. Якщо є змога підсилити виступ будь-яким візуальним супроводом, чи то презентацією, чи то відеорядом, то обов'язково зробіть це. Так тримати увагу аудиторії значно легше. Та й інформація, написана на екрані, а потім промовлена вашим голосом, запам'ятається значно краще. Четверта порада – гумор. Він завжди і будь-де вітається. Тому додавайте гумор у свою промову, щоб розважити аудиторію. Поділіться смішними анекдотами, мемами, використовуйте дотепні зауваження або додайте гумористичні візуальні ефекти. Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. Сміх миттєво з'єднує вас з аудиторією та допомагає створити позитивну та привабливу атмосферу. Окрім того, людина не може щиро усміхатися і перебувати у закритій захисній позиції одночасно. Отже, якщо ви змусили аудиторію засміятися, ви прибрали у неї захисні механізми. Ну і нарешті п'ята порада. Поділіться цікавими фактами та цитатами. Коли ви покликаєтеся до слів відомих та видатних особистостей, ви ніби додаєте їхній рівень довіри до свого. Тобто підсилюєте свою харизматичність. Обов'язково прагніть здивувати свою аудиторію фактами, дивовижною статистикою, ну або якимись натхненними цитатами, які стосуються вашої теми. Сенсаційних таких, знаєте, публікації. Саме ці факти ваші слухачі потім і переповідатимуть іншим, згадуючи про вашу промову. Насолоджуйтесь процесом, будьте собою та обов'язково стежте за моєю сторінкою, аби дізнатися більше про секрети ораторів. Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус, я наставник з красномовства, і у цьому відео я хотів би поділитися з вами спостереженнями та досвідом про те, як голос може перешкоджати вам жити успішнішим та комфортнішим життям, і часто навіть заважати вам заробляти більше. І, до речі, якщо ви нещодавно перейшли з російської на українську, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Найбільший інсайт, тобто усвідомлення про голос, відбувся, коли я вирішив навчатися на телеведучого.
Це було понад 10 років тому, на той час я вже досить довго займався музикою, був вокалістом кількох гуртів, які вигравали фестивалі та давали концерти в різних куточках України. Також я вже тоді працював на керівній посаді і мав підлеглих у 5 країнах на 2 континентах. Мені було 29, і переважно більшість з цих років я чув компліменти про свій голос. Та перед тим, як заглибитися у тему голосу, ми маємо трошки поговорити про зовнішність. Адже голос та зовнішній вигляд нероздільні. Розпочнімо з обличчя. Okay. Чи чули ви колись про такий тип обличчя, як baby face? Тобто обличчя дитини. Ця назва означає, що скільки би людині не було років, вона завжди матиме значно молодший вигляд, ніж є насправді. Матиме обличчя дитини. Яскравий приклад володаря Babyface – це Леонардо Ді Капріо, якому на вигляд завжди на 15-20 років менше, ніж є насправді. Йому майже 50 зараз, раптом що, а мені майже 40. Впевнений, що про такий тип зовнішності мріють більшість жінок, але для чоловіка Babyface зазвичай створює багато проблем, принаймні у першій частині нашого життя. Особливо це стосується професійної діяльності, кар'єри. Тобто тої царини, де чоловіка мають сприймати серйозно і поважати за експертність. Так от, мене з моїм занадто юним обличчям завжди рятував голос. Саме звук голосу робив мене старшим, зрілішим і тому ніби досвідченішим та експертнішим в очах інших людей. Ну, я кажу так, як є. Пригадую зараз момент, коли я мав вперше зустрітися зі своїм підлеглим в одному з київських ресторанів. Я щойно прийняв пропозицію стати директором відділу продажу, але ще не вийшов на роботу. Власник компанії попрохав, аби я зустрівся з підлеглим якомога раніше, тож я зателефонував та призначив зустріч своєму новому колезі. Нагадаю, що ми не бачили один одного раніше, адже до цієї зустрічі ми спілкувалися лише один раз телефоном. Тобто ми чули виключно голоси один одного до цієї зустрічі. Я прийшов у заклад раніше і сидів за столом, щось друкуючи на лептопі. За іншим столом, прямо поряд зі мною, сидів старший чоловік. Інших гостей у приміщенні не було. І от раптом я чую, як за моєю спиною хтось каже «Максиме, вітаю!». Я обертаюся і бачу, як мій підлеглий звертається до іншого чоловіка за сусіднім столиком. Таке непорозуміння сталося, адже мій зовнішній вигляд не відповідав моєму голосові. Тож роками голос допомагав мені, а не грав проти мене. Тому що якби я, маючи такий молодий вигляд, розмовляв би ще й отаким високим голосом, то навряд чи зміг би у 26 років стати директором з розвитку бізнесу міжнародної компанії з підлеглими в Європі та Сполучених Штатах. Довіру від керівництва для отримання цієї посади мені допоміг отримати передусім мій зрілий та впевнений голос. Він доповнював мою юну подобу та додавав моєму образові харизматичності. А тепер повернімося до курсів телеведучих, на які я прийшов, вже маючи досвід великого боса та популярного співака. Розбійник. Усвідомлення, з якого я почав цей випуск, відбулося на першому занятті зі сценічного мовлення. Саме на ньому я неочікувано для себе дізнався, що взагалі не вимовляю деякі літери. Коли, наприклад, швидко говорю, а решту літер, якщо і вимовляю, то роблю це неправильно. Якби хтось за день до того заняття сказав мені, що мені треба добряче попрацювати над своїм голосом, попрацювати з артикуляцією, інтонацією, жестами та мімікою, то я би просто посміявся над такою порадою, адже я був абсолютно переконаним у тому, що мій голос майже досконалий. How dare you? Як виявилося, працювати мені було потрібно дуже багато. Блям! Передусім тому, що період мого навчання збігся із переходом з російської на українську мову. Тому найбільшу частину роботи я провів над правильною вимовою звуків саме українською мовою. До занять зі сценічного мовлення я й не здогадувався, що вимова українською та російською мовами так сильно відрізняється. Тепер, коли мені у стрічці в соцмережах трапляються реклами інших наставників з риторики чи ораторської майстерності, у 99% з них я чую не просто суржик, а саме неправильну російську вимову українських слів.
Я вдячний, що вони нарешті перейшли з російської на українську, так само, як це зробив я колись дуже давно. Але для мене неправильна московська вимова є показником непрофесійності таких наставників. Цілий прошарок кровосісів. Друге, найбільше усвідомлення, пов'язане з голосом, відбулося у мене під час перемовин в Латинській Америці. На ділову зустріч з одним з тамтешніх дистриб'юторів електроніки прийшов абсолютно звичайний, невеликого зросту, товстенький, лисуватий чоловічок. Він довго мовчав, поки я та його колеги обговорювали умови контракту. Та щойно перемовини зайшли у глухий кут, він долучився до розмови. І це була справжня магія. Якщо ви читали роман Зюскінда «Парфумер», то те, що автор пише про ефект запахів на сприйняття людини, абсолютно можна сказати і про те, як голос змінює образ людини, яку ми бачимо перед собою. Щойно цей маленький, товстенький, лисуватий чоловічок почав говорити, тембр його голосу ніби огорнув його зовнішність та згладив усі неприємні для ока деталі. Додав йому зросту, впевненої постави та харизматичності. Він буквально збільшився на моїх очах і став привабливішим. В результаті, після короткої промови, яку він виголосив, усі в кімнаті погодилися з саме його пропозиціями, і угода була підписана. Морфіни, кокаїни, амфетаміни. Тут ви будете дивитися, тут є і канабіс. Тут є і канабіс в першій таблиці. Третій випадок, який змінив моє ставлення до значення голосу, це спілкування з колегою на роботі. Тоді я працював у великій компанії, яка мала кілька тисяч працівників в усіх куточках України. І раз на рік нас усіх збирали на корпоративи. Тому на цьому заході я зустрів десятки людей, з якими працюю в одній компанії, але ніколи до цього їх не бачив і не говорив до них. Одною з таких колег була дуже вродлива дівчина. Вона сиділа за два столики від мене, досить далеко, але я не міг відвести від неї очей. Звісно ж, я дібрав вдалий момент і підсів до неї за столик, аби познайомитися. Та щойно я почув, як вона говорить, я захотів не те, що повернутися за свій столик, а взагалі втекти з тої вечірки. Ребатя, я стараюсь. У неї був дуже неприємний, грубий тембр. Розмовляла вона суржиком, ще й іноді розбавляючи його обсценною лексикою. Хто давно на мене підписаний, знає, що я не проти лайки, коли вона доречна. Тому що, наприклад, згідно з дослідженнями, лайка допомагає нашій психіці впоратися зі стресом на 50% легше. Саме тому перші відео, які з'явилися на моєму каналі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, були про те, як лаятися українською. Та я категорично проти суржику із комбінацією ненормативної лексики з вуст красуні на вечірці. Для тих, хто помилково вважає, що суржик – це діалект, скажу, що це не так. Суржик є результатом примусового зросійщення. Це коли люди змінюють московські слова на український лад. Так робив усім відомий нам мовний експерт часів Януковича Ніколай Азіров. Хочу, щоб всі на Україні усвідомили. Слово «кровосісі» – це типовий суржик. Українською правильно – кровопивці. Я розповів вам про ці три промовисті випадки, адже маю охоту допомогти тим з вас, хто прагне вдосконалити свій голос та змусити його працювати на ваш успіх щоразу, коли ви говорите. Цього року я проведу лише один тренінг, де ми розкриємо потенціал вашого голосу на максимум. Ви здивуєтеся, наскільки це додасть вам впевненості та розслабленості. А якщо ви перейшли з російської на українську і досі не працювали над правильною українською вимовою та інтонацією, то вам треба потрапити на цей тренінг обов'язково. І з висунутими членами з'явитись до доканату. Я підготував надзвичайну програму і дуже натхнений тим, як розкішно ми проведемо разом час, а також якісними позитивними змінами, які цей тренінг принесе у ваше життя. В описі до відео ви знайдете покликання на анкету, заповніть її. Протягом 24 годин на пошту та в Телеграм ви отримаєте інформацію про перебіг навчання та тарифи. Місць небагато, адже я хочу приділити увагу кожному учаснику. Тож покваптеся. До зустрічі!
Вітаю, мене звати Макс Продеус, і після перегляду цього відео ви знатимете, які слова та вислови є зайвими та негативно впливають на вашу комунікацію. Часто, коли ми робимо пропозицію колегам або знайомцям, ми хочемо бути ввічливими і вживаємо забагато непотрібних слів. Їх можна замінити на більш вдалі відповідники. Порівняємо, як звучать ці два речення. Перше. Можливо, нам варто спробувати діяти інакше? Друге. Пропоную діяти інакше. Правда ж, коротший варіант, тобто другий, звучить краще і легше сприймається. Який з висловів викликає у вас більшу довіру? Порівняємо їх ще раз. Перше. Можливо, нам варто спробувати діяти інакше. Другий. Пропоную діяти інакше. Думаю, що нам потрібно... Така форма є поширеною у діловому листуванні. Дуже часто бачу її там. Особливо, коли мова йде про листування англійською. Вислів «I think we should» можна побачити у кожному другому листі. У цьому випадку краще вжити слово «впевнений» замість слова «думаю» або англійською «I believe» замість «I think». Порівняємо, як сприймаються ці два вислови. Перший. Думаю, нам варто діяти інакше. Другий. Впевнений, нам варто діяти інакше. Правда ж, довіра до слова «впевнений» вища, ніж до слова «думаю». Я не впевнений, проте це також досить поширена помилка. Так, я розумію, що ми не можемо бути впевненими на 100%, коли пропонуємо або навіть стверджуємо щось. Погодьтеся, навіть коли ми упевнені, ми все одно можемо помилятися. Тому немає жодного сенсу у словах, які ви кажете до слова «проте». Порівняємо ці дві опції. Перше. Я не впевнений, проте, можливо, нам варто діяти інакше. Другий. Пропоную діяти інакше. Можливо, це дурне запитання, але... Тут той самий принцип, що і у попередньому випадку. Усе, що ви кажете до слова «але», можна не казати. Порівняємо ці два варіанти. Перший. Можливо, це дурне запитання, але як ви ставитеся до того, щоб діяти у цій ситуації інакше? Другий. Пропоную діяти інакше. Немає потреби говорити, що... Ну, тут, мені здається, взагалі все очевидно. Якщо потреби говорити немає, то не говоріть. Просто пропустіть цей вислів і скажіть те, що ви хотіли. Варіант перший. Немає потреби говорити, що це помилкове рішення і нам потрібно діяти інакше. Другий. Впевнений, нам потрібно діяти інакше. Мої підписники вже знають, що більшість слів, про які йде мова, називають стоп-словами. Це термін, який вживають копірайтери. Про стоп-слова та про інші типові помилки я розповідаю ось в цьому відео. Посилання на нього є в описі. Обов'язково поцікавтеся. Вибачте, але не вибачайтеся, якщо ви не винні. Так, якщо ви зробили якусь дурню, то як вихована людина ви маєте за це перепросити, зробити відповідні висновки і більше цю помилку не повторювати. Та якщо ви просто звертаєтеся до когось із проханням або пропозицією, вибачення абсолютно зайві. Більше з тим, українською замість слова «вибачте» або «прошу пробачте мені» краще вживати форму «перепрошую». Якщо ви комунікуєте англійською, то вживайте apologies або excuse me замість I'm sorry. Порівняємо. Перший варіант. Вибачте, але нам варто зробити інакше. Другий варіант. Перепрошую, але нам варто робити інакше.
відчуєте, що слово «перепрошую» одночасно має ввічливий характер і не послаблює вашу переговорну позицію. Якщо ви розумієте, про що я. Це мій найулюбленіший зайвий вислів. Ця фраза не має жодного сенсу та не несе жодного смислового навантаження. Вона згодиться вам лише для того, аби додати відтінків сексуального збочення до будь-якого вашого вислову. Порівняємо. Перший варіант. Пропоную робити інакше. Другий варіант. Нам варто робити інакше, якщо ви розумієте, про що я. У коментарях напишіть будь-який вислів і наприкінці додайте до нього «якщо ви розумієте, про що я». Піднімемо один одному настрій. Сподіваюся, що відео було вам корисним, вподобайте його та підпишіться на канал. Обов'язково покажіть відео тим, кому ця інформація стане у пригоді. А якщо хочете покращити свої ораторські чесноти, запишіться на мою онлайн-консультацію. Контакти є в описі до цього відео. Успіхів! Ай. Привіт, мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ти знатимеш, якщо проти тебе використовують 5 найпоширеніших маніпуляцій. Відомий американський коуч Френк П'юселік стверджує, що маніпуляція дорівнює комунікації. Це звучить красиво, але не дуже зрозуміло. А я люблю порядок, тож розберімося, що мав на увазі Вуйко Френк. Термін «комунікація» походить від латинського «communico», тобто «роблю загальним» або «спільним». Отже, процес комунікації – це процес об'єднання. Дуже важливо, щоб ми це добре запам'ятали. Комунікація – це конструктивний процес, який має на меті об'єднати. А що там із маніпуляцією? Звідки ми взяли це слово і що воно насправді означає? Термін «маніпуляція» прийшов до нас із французької. Він означає складний прийом впливу, операція, витівка, трюк або фокус. Маніпуляцією можна назвати просто якусь дію, яку суб'єкт виконує із будь-яким об'єктом. Наприклад, коли ви їсте за допомогою виделки, ви маніпулюєте виделкою. Коли ви граєте у PlayStation, то керуєте персонажами гри за допомогою маніпулятора. У ляльковому театрі актор, який смикає за ниточки, є типовим маніпулятором. Лялька виконує все, чого він забажає. Отже, ми можемо стверджувати, що маніпуляція у людському спілкуванні – це процес, коли одна людина хоче використати іншу для досягнення своєї цілі. Той, ким маніпулюють, є інструментом для досягнення цілі того, хто маніпулює. Наприклад, якщо я вмовив дружину помити сьогодні посуд, то я зманіпулював нею з метою отримати чисті тарілки. Тепер згадаємо про значення комунікації. Пам'ятаєте, це процес, який об'єднує. Отже, я не можу домовитись із іншим про виконання потрібної мені дії без того, щоб йому це також було потрібно. Повертаємось до миття посуду. Я можу сформувати потребу помити тарілки такими способами. Кохана, у мене страшенно болить голова. Помий посуд, будь ласка. Або, кохана, якщо сьогодні ввечері помиєш посуд, завтра я принесу тобі смачненький сніданок у постіль. Або, кохана, якщо не помиєш зараз посуд, то я відріжу тобі голову. Усе це різні способи маніпуляції, за допомогою яких я використовую іншу людину з метою отримати бажане. Перший варіант змушує кохану відчути провину, якщо вона змусить хворого мене мити посуд. Другий варіант пропонує їй винагороду за зроблену послугу, а в третьому варіанті мотиватором є страх. Та не поспішайте засмучуватись і з острахом вишукувати небезпечну маніпуляцію в усьому, що відбувається навколо нас. Маніпуляція не обов'язково є поганою для того, ким маніпулюють. Наприклад, коли плаче дитина, ми переключаємо її увагу на якийсь об'єкт, і вона припиняє горланити.
від цього стає краще і нам, і дитині. Ми маніпулюємо поведінкою дитини, але це всім на краще. Усе на світі є і ліками, і отрутою. Усе залежить від дозування, так казав Парацельс. А я доповню його і скажу, що усе на світі є і ліками, і отрутою. Це залежить від дозування, а дозування залежить від мети. А тепер я наведу найпоширеніші приклади маніпуляції для того, щоб ви могли захищатись та усвідомлювали, коли проти вас застосовують ці інструменти. Я наполегливо прошу вас використовувати ці знання екологічно і допомагати іншим, а не шкодити. Усі, хто спробує скривдити когось за допомогою цих знань, у наступному житті народяться унітазами. Найпоширеніший та, напевно, найдавніший тип маніпуляції – це групове підкріплення. Усі люди соціальні. Навіть сьогодні нам складно виживати самотужки. Нам життєво необхідні інші люди. Ми боїмось бути виключеними із соціальної групи, якщо наша думка відрізнятиметься від загальноприйнятої, тобто від того, що вважається нормою. А норма або нормальність – це те, як вважає більшість. Наприклад, у минулому вважалося, що секс дорослого чоловіка із 13-річними дівчатами – це чудова ідея, і усі, хто сумнівався у цьому, могли стати вигнанцями. Або інший приклад. Усі, хто у середні віки стверджував, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки, люди урочисто спалювали. А ця чарівна історія про молодого єврея, який приніс буддизм у язичницьку Римську імперію. Пам'ятаєте її? Більшість була не готова, і того дивака розіп'яли. А тепер нормою вважається носити зображення його трупа на хресті у себе на грудях. Групові підкріплення, які дійшли до нас з глибокого минулого – це забобони, народні прикмети та застарілі релігійні переконання. Актуальні групові підкріплення – це гомофобія, моногамія та расизм. Якщо хочете дізнатись більше, як працюють групові підкріплення, то я наполегливо раджу переглянути радянську документалку «Я і другі». Там наведені експерименти, які перевернуть ваш світ. Я обіцяю. Посилання на цей фільм я залишу в описі. А у цьому огляді ми зупинимось на тому, що коли ви чуєте вислови типу «це всім відомо», або «давно відомо що», або «як заповідали нам про батьки», ну або щось подібне, то знайте, що це групове підкріплення, це маніпуляція. Також групове підкріплення активно використовують для маніпуляції масами, коли перед виборами, наприклад, показують неправдиві рейтинги кандидатів. Люди схильні долучатись до більшості через страх, який я пояснював на початку. І часто, якщо ви бачите, що ваша партія у рейтингу перед виборами не є прохідною, ви просто за неї не голосуєте, ви голосуєте за когось іншого. Так свого часу Петро Порошенко, наприклад, забрав більшість виборців у ВО «Свобода». Ще групове підкріплення використовують, коли накручують кількість підписників або кількість переглядів у соцмережах. Запитайте себе. Якщо ви бачите два відео, під одним 100 тисяч переглядів та 10 тисяч вподобайок, а під іншим 100 переглядів та 15 вподобайок, яке ви переглянете першим? Друга найпоширеніша маніпуляція називається взаємообмін. Якщо спростити, то це добро за добро. Або послуга за послугу, або для моїх найвибагливіших глядачів латиною – це квід про кво. Літерально це працює так. Я сьогодні даю вам щось маленьке, а завтра я попрошу у вас за це щось більше. Ви відчуватимете себе у боргу переді мною, адже вже отримали від мене щось у минулому, тому зробите для мене те, що я попрошу, навіть якщо це буде більше, ніж я вам вже дав. Саме тому у продажах прийнято завжди давати більше. Я маю на увазі цивілізований світ, звісно, де працюють закони конкуренції. В ресторанах, наприклад, до чеку кладуть жувальні гумки. У пакунки, які замовлені онлайн, додають якісь приємні дрібнички у подарунок. Все це квід про кво. Це маніпуляції, які змушують клієнта купувати у вас знову. Сюди можна вписати будь-які позитивні речі, які один оратор комунікує іншому. Це квіти, які батьки дарують вчителям у школі, щоб змусити їх відчувати провину і не ставити погані оцінки тим, хто на це заслуговує.
Це шоколадка, яку гості готелю у Єгипті дають персоналу і потім просять переселити їх у кращий номер, де видно море. Це будь-яка послуга за послугу, квід про кво. Хочете спробувати, як це працює? Почніть ваше спілкування на ринку із компліменту. І вам буде легше отримати знижку на товар, який ви купуватимете. Та практикуючи маніпуляції, не загравайтесь. Пам'ятайте про колесо сансари. Ай. Третій найвідоміший вид маніпуляції – це, звісно ж, так званий метод Франкліна. Він використовував цей метод, щоб здобувати союзників. Суть цієї маніпуляції полягає у тому, що усі люди люблять відчувати себе потрібними, важливими та корисними. Так ми спокійні за те, що потрібні соціуму, потрібні нашій групі і не станемо вигнанцями. Як казав мій улюблений кіногерой... Vanity. Definitely my favorite thing. Ми всі любимо давати поради. Отже, якщо вам важлива підтримка якоїсь людини під час майбутньої презентації, публічного виступу чи запуску якогось проєкту, ви можете попередньо запитати у неї поради, дізнатись її думку, попросити її покритикувати вас. Дослідження говорять, що людина, яка дала вам пораду, відчуватиме себе частиною вашого проєкту, і вона підтримає вас у важливий момент. Ай. Що ж, це були найпростіші та найпоширеніші маніпуляції. Тепер ми розглянемо трошки складніші. Я недаремно розповідав про норму та нормальність на початку цього відео, і зараз ви зрозумієте чому. Послідовність у сучасному світі вважається нормою. У більшості людей послідовність асоціюється із порядком, а порядок асоціюється із чистотою, чесністю, професіоналізмом, заможністю та стабільністю. А з чим у нас асоціюється непослідовність? Непослідовна людина може брехати і, швидше за все, не є заможною та успішною. Я щойно пояснив вам принцип маніпуляції «логічний ланцюжок». Я знаю, що мої підписники – дуже щедрі та добрі люди, тому в описі до цього відео я залишив номер своєї картки. Якщо вам подобаються мої відео, то перерахуйте будь-яку зручну для вас суму. Навіть 1 гривня допоможе мені створювати якісніший контент. Щойно ви прослухали простий приклад маніпуляції «логічний ланцюжок». Номеру карти в описі, звісно ж, немає. Якщо у вас з'явилось бажання переказати мені кошти, то вас затригерило те, що на початку я назвав вас щедрою та доброю людиною. Ви захотіли переказати мені кошти, адже хочете бути щедрими та добрими. І якщо ви не зробите переказ, то відчуватимете провину перед собою. Ну і ще страх, якщо ви релігійні. З цієї ж причини люди поступаються місцем або жертвують гроші у метро. Більшість робить це, щоб не відчувати провину та відповідати стереотипу «я хороша людина». Наведу вам ще один наочний приклад ось цієї маніпуляції, яка називається «логічний ланцюжок». Спробуйте щодня говорити своєму партнерові, що він або вона дуже вродливі. Ляцніть дружину по дубці та скажіть їй «ти у мене така красуня». Або помацайте чоловіка за біцепс та скажіть йому «ти у мене такий мужній». Час від часу щиро повторюйте це, змінюючи форму. Наприклад, наступного разу скажіть дружині, що у неї дуже гарна зачіска, а чоловікові зробіть комплімент за його чоловічий низький голос. Ну і поспостерігайте за змінами. Вони прийдуть згодом. Дуже важливо усвідомити, що ми всі думаємо про себе так, як нам про нас кажуть інші. Якщо ви щодня повторюватимете комусь, що вони геніальні, або що вони дуже гарні, то людина почне діяти у логічній послідовності до свого титулу, до того, як ви її називаєте. Те ж саме працює і коли батьки роками повторюють дитині, що вона дебіл. Дитина діє у логічній послідовності і виростає дебілом. Ай. Ну і 5-та найпоширеніша маніпуляція – це позитивне підкріплення та мотивація страхом. Також це називають методом пирога та батога. Ви вже неодноразово чули від мене вислови «мотивація від» та «мотивація до». Що ж, саме час пояснити, що це таке та як ці дві мотивації працюють. Ми вже з'ясували, що мотивуємо людину зробити те, що нам потрібно, за допомогою маніпуляцій.
Мотивація до – це маніпуляція, яка називається позитивне підкріплення. Це той самий пиріг у добре відомому методі пирога та батуга. Позитивне підкріплення обов'язково використовують коучі для того, щоб відзначити нові досягнення нашого клієнта. Ми кажемо: «Вау, як круто, що ти зробив це! Тепер ти на новому рівні свідомості, я вітаю тебе! Як ти почуваєшся?» Також позитивне підкріплення працює, коли ми з клієнтами ставимо цілі та йдемо до них. Якщо клієнт правильно поставив ціль і знає, для чого йому результат, якщо клієнт чітко усвідомлює, що він робитиме із тим, що отримає, то йому буде дуже легко долати перешкоди та прокрастинацію і рухатись до цього. Ще Фройд стверджував, що позитивне підкріплення краще виховує особистість. Тобто пиріг ефективніший за батіг. Або коучинг працює краще за факінг. Та це не зовсім так. Справа у тому, що усі люди перебувають на різних рівнях розвитку, і для того, щоб позитивне підкріплення працювало ефективно, людина має бути розвиненою. Це обов'язкова умова. Для менш розвинених персонажів, якими є більшість населення, на жаль, краще працює мотивація від, або маніпуляція, яка називається мотивація страхом. За принципом цієї маніпуляції, наприклад, працює увесь страхувальний бізнес. А з якої ще причини ми купуємо страховку? Це абсолютно неприхована маніпуляція страхом. Зверніть увагу, що я не закликаю вас відмовлятись від страховки, я просто зараз пояснюю, як це працює. Інші приклади мотивації від або мотивації страхом – це страх за здоров'я внаслідок можливого насилля. Це також і страх звільнення з роботи внаслідок відмови від виконання понаднормових завдань без доплати. У методі пирога та батуга мотивація страхом – це батіг. Я маю більше 10 років досвіду керування людьми і можу стверджувати, що батіг завжди працює краще за пиріг. Завжди і без виключень. Саме тому диктатура завжди є ефективнішою за демократію. Проблема лише у тому, що батіг ефективно працює лише у короткостроковій перспективі. З часом раб або помирає, або відмовляється працювати під тиском. Отже, якщо ви хочете вибудувати довготривалі взаємини із іншими людьми, єдина маніпуляція, яку вам варто практикувати, це позитивне підкріплення, або пиріг, або мотивація до. У коментарях до цього відео напишіть приклади маніпуляцій, які застосовували проти вас, або які застосовуєте ви. Якщо я побачу, що це відео користується попитом, то зніму наступне про ще 10 поширених видів маніпуляцій. Обов'язково ставте вподобайку, підпишіться на канал та покажіть це відео вашим друзям. Ну, а якщо хочете краще розуміти природу комунікації, то я запрошую вас на свої онлайн-заняття з риторики. Успіхів! Привіт, мене звати Макс Продеус, і після перегляду цього відео ви знатимете, як вирішити конфліктну ситуацію. У декількох попередніх відео я вже пояснював, як сприйняття створює реальність. Та про всяк випадок ще раз нагадаю, що важливим є кут, під яким ми дивимося на цей світ. Уявіть, що ви стрімголів несетеся сходами додому, адже поспішаєте до вбиральні. Ви провезли вантаж, який складається із півлітра пива та 300 грамів кавуна у своєму сечовому міхурі. Ви провезли його через пів Києва, і ось несподівано на сходах за один поверх до вашої квартири на шляху вам трапився усміхнений сусід. Він став посеред дороги, дружньо привітався та почав розповідати, як чарівно він провів відпустку нещодавно. «Ми з дружиною нарешті побачили Ніагарський водоспад», – неквапливо каже він. «Уся та кількість води, яка
одномоментно зривається вниз, назавжди залишиться у нашій пам'яті. А цей шум, ти не повіриш, вода була просто звідусіль. Що ви відчуватимете в цей момент? Постоїте і усміхнено послухаєте історії про водичку? Не думаю. А якщо ми уявимо, що ви просто вийшли на прогулянку із чудовим настроєм і на шляху натрапили на свого усміхненого сусіда, який детально розповів вам про свою нещодавну подорож до Ніагари, а потім дав декілька класних порад щодо організації відпочинку. Що ви відчуваєте тепер? Сподіваюсь, що мені вдалося показати вам, яким чином сприйняття формує реальність, і саме це часто стає причиною більшості конфліктів та суперечок. Щоб вийти з конфлікту, важливо усвідомити, що у будь-якій конфліктній ситуації є щонайменше три реальності. Реальність номер один – це ваша реальність. Її створює ваше сприйняття ситуації, яка склалась. Ви бачите ситуацію так, як звикли бачити її завжди, тобто вашими очима. Ви знаєте, що сталося з вами до моменту конфлікту і під час нього. І саме з цієї позиції більшість з нас комунікує, опинившись у конфлікті. Я не буду довго зупинятись на цій реальності, адже тут і без мене все зрозуміло. Реальність номер два. Це реальність, яку створює сприйняття іншої сторони конфлікту. Це те, як конфлікт бачить наш опонент. І найлегший крок до вирішення конфлікту – спробувати побачити ситуацію очима вашого опонента. Для цього потрібно поставити необхідну кількість запитань. Відповіді на них і створять копію реальності, в якій перебуває інша сторона. Так ви зможете зрозуміти, що відчуває ваш партнер та чому він увійшов у цей конфлікт. Зроблю ремарку, що вам не обов'язково приймати позицію вашого опонента. Проте для розв'язання конфлікту вам обов'язково розуміти, якою він бачить ситуацію, що склалася між вами. Реальність номер три. На жаль, для вас і вашого опонента найбільш об'єктивна версія реальності – це та, як реальність сприймає сторонній спостерігач. Тому для того, щоб зробити крок до вирішення суперечки, потрібно говорити про факти, які у вашому конфлікті бачить саме він – цей сторонній спостерігач. Як сторонній спостерігач бачить обидві сторони конфлікту? Як з його позиції поводиться одна сторона? Які факти він бачить? А як з позиції спостерігача поводиться у цій ситуації інша сторона? Які факти він бачить тут? Спостерігач не оперує емоціями та почуттями, які маєте ви чи ваш опонент. Сторонній спостерігач бачить лише факти. Якщо ви та ваш опонент будете годні поглянути на конфлікт очима стороннього спостерігача, якщо будете чемними, будете чесними із собою та зможете оперувати винятково фактами, ви станете на швидкий шлях вирішення конфлікту. На цьому у мене все. Про те, чим конфлікт відрізняється від дебатів, а дебати від розмови, я розповідаю у відео про спектр комунікації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Якщо так, вподобайте його, підпишіться на канал та покажіть тим, з ким часто доводиться сперечатись. Якщо маєте потребу покращити навички комунікації, запишіться на мої онлайн-консультації. Мої контакти є в описі. Успіхів! Привіт, мене звати Макс Продеус, і після перегляду цього відео ви знатимете про кожен з семи відтінків комунікації та зможете усвідомлено вести розмову у конструктивному напрямку. Для початку згадаємо про діалог та монолог. У чому між ними різниця?
Правильно, монолог – це промова однієї людини. Це розмова не з людиною, а до людини або до людей. Відчуваєте різницю у значеннях, які створюють прийменники? Ще раз, монолог – це розмова до людини, а не з людиною. А от діалог – це вже коли двоє людей спілкуються між собою, одне з одним. Якщо хтось з вас вирішив виправити мене і сказати «Максе, та просто скажи, що діалог – це розмова двох або більше людей», то ви помиляєтеся, адже це не зовсім так. Двоє людей можуть стояти навпроти, говорити один до одного, але їхня розмова не обов'язково буде діалогом. Обидва учасники переговорного процесу можуть вести монологи з партнером, тобто говорити не з партнером, а до нього. Ефективна комунікація – це об'єднання, зближення партнерів для спільного успіху. Тому ваша комунікація завжди має бути діалогом. А тепер ми розглянемо 7 відтінків, яких може набувати наша комунікація. Це вдячність, залучення, розмова, суперечка або дебати, конфлікт, відступ та жорстокість. Перший нейтральний рівень – це розмова. На ньому зазвичай ми розпочинаємо спілкування під час першого контакту. Від того, як ми вибудуємо комунікацію, залежатиме, який відтінок наше спілкування матиме згодом. Спочатку розглянемо негативний сценарій. Щойно оратори припиняють чути одне одного, починаються дебати. Під час дебатів або під час суперечки двох осіб ми маємо два монологи. Обидві сторони висловлюють свою думку, іноді звертаючи увагу на те, що говорить інша сторона, але вони не мають наміру почути аргументів та потреб іншої сторони. Вони не мають наміру дійти згоди у вигляді компромісу. Часто розмова переходить на рівень суперечки під час етапу боротьби за владу. Про цей етап я розповідаю у відео про 8 рівнів еволюції взаємин. Посилання на нього є в описі. Отже, щойно ми починаємо з'ясовувати, хто з нас має рацію, і при цьому прагнемо виграти дебати, а не почути думку іншої сторони, наша комунікація отримує негативне забарвлення і стає деструктивною. Щоб перетворити суперечку у розмову, потрібно зрозуміти мотиви та потреби іншої сторони, а для цього важливо ставити запитання. Все це можна попрактикувати на моїх онлайн-консультаціях. Якщо ж цього не відбувається, тобто запитання ми не ставимо, то дебати перетворюються у конфлікт. Під час цього конфлікту сторони вже не просто сперечаються, вони конфліктують і відчувають неприязнь одне до одного в тілі. Ця неприязнь проявляється у більш жорсткій реакції на слова опонента і зазвичай веде до того, що одна зі сторін виходить з конфлікту, тобто відступає. На рівні відступу комунікація може завершитись, проте якщо відступ однієї зі сторін не відбувається, то тоді комунікація переходить на найнижчий рівень – це жорстокість. Тут для з'ясування стосунків використовуються не лише інструменти риторики. І комунікація на рівні жорстокості завершується остаточно. А може і не лише комунікація. Щоб відновити комунікацію та вийти з конфлікту, потрібно перефарбувати риторику сторін у відтінки розмови. Всі ми чули, що сторонам потрібно сісти за стіл переговорів та поспілкуватись. Сторони, які під час такого діалогу зможуть уникнути взаємних звинувачень та гострих кутів, сторони, які будуть сконцентровані на розумінні потреб тих, хто знаходиться з іншого боку столу, будуть уважно слухати одна одну та зможуть знайти компроміс, знайдуть його. Щойно компроміс було знайдено, відбудеться єднання і комунікація розгортатиметься за позитивним сценарієм. Звернімо увагу, що бажати знайти компроміс мають обидві сторони. На етапі розмови сторони обмінюються думками та баченням розвитку подальших подій. І якщо сторони правильно розуміють потреби одна одної,
то риторика буде обрана таким чином, щоб задовольняти ці потреби. А це неминуче призведе до переходу на етап залучення. Щоб було зрозуміліше, візьмемо для прикладу звичайні продажі. Якщо продавець чітко знає потреби покупця і говорить про них, то покупець досить швидко відчуває свою залученість, тобто він хоче стати частиною того, про що йде мова. Отримати це собі, стати залученим у те, про що йому розповідає продавець. Саме тому в результаті такого діалогу покупець купує те, що йому було потрібно, і він відчуває вдячність, адже його почули, зрозуміли та допомогли досягти його мети. Цю вдячність, до речі, відчувають обидві сторони переговорного процесу, адже продавець продав те, що хотів, а покупець купив те, що хотів. Пам'ятайте про відтінки, яких може набути ваша комунікація, тому не говоріть до людей, а розмовляйте з ними. Ведіть діалог, залучайте іншу сторону до розмови за допомогою запитань та уважно слухайте, що вам відповідають. І тоді ваша комунікація матиме лише позитивні наслідки у вигляді вдячності. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Вподобайте його, підпишіться на канал та покажіть близьким. А якщо хочете покращити свої комунікаційні навички, запрошую на мої онлайн-консультації. Контакти є в описі до цього відео. Успіхів! Привіт, мене звати Макс Продеос, і після перегляду цього відео ви знатимете 6 простих кроків на шляху до вирішення будь-якої проблеми. Хотів би розпочати з того, що слово «проблема» прийшло до нас ззовні і з якоїсь дивної причини набуло негативного значення. Насправді ж проблема означає ніщо інше, як завдання. «Я маю проблему» означає, що я маю завдання, яке потрібно вирішити. Англійською мовою, наприклад, завдання з математики або фізики у шкільних підручниках називається словом «problem». Вкотре наголошую, що усвідомлення значення слів, які ми вживаємо, вкрай важливе для якості нашого життя. І риторика у цьому – найкращий помічник. Щойно ми з'ясували, що проблема – це завдання. І тепер я наведу 6 простих кроків, які допоможуть вирішити будь-яке завдання. Перше. Визначте суть проблеми. На самому початку важливо правильно та чітко назвати проблему. Це означає, що слід визначити причину проблеми, а не обговорювати її наслідки. Зверніть увагу, що вміння відрізняти причини від наслідків є основою свідомого життя. Для того, щоб дістатися істини і визначити проблему, ви можете використовувати 2 прості запитання. Одне з них – абстрактне, а інше – конкретне. Абстрактне запитання – для чого? Конкретне запитання – як саме? Приклад. То що сталося? В чому проблема? Ми посварилися. Як саме ми посварилися? Він сказав, що мені треба схуднути. Як саме він це сказав? Він запропонував разом займатися спортом. Для чого він це запропонував? Можливо, він хотів натякнути мені, що я товста. Для чого? Можливо, він хоче, щоб ми обоє мали кращий зовнішній вигляд. Для чого? Люди, які займаються спортом, красиві і зазвичай успішні. А як саме спорт на це впливає? Напевно, він дисциплінує і дає людям більше сил для роботи. І так далі. Друге. Запропонуйте можливі варіанти рішення. Я неодноразово повторював, що для виходу з конфлікту та дебатів на рівень розмови
вкрай важливо, щоб всі сторони прагнули знайти рішення. І це рішення має бути комфортне для всіх. Таке рішення називається компромісом. Повернімось до наведеної вище проблеми. Чоловік пропонує партнерці разом займатися спортом, щоб мати кращий зовнішній вигляд. Отже, він не готовий приймати партнерку з надмірною вагою. Які існують варіанти для нього? Ну, щонайменше, або прийняти її, або якимось чином спонукати до схуднення. І тут одним з варіантів буде заняття спортом. А які існують варіанти для неї? Прийняти його пропозицію і обмежити себе в насолодах, які дає переїдання та видачий спосіб життя. Ну або залишити все як є, що найімовірніше призведе до подальших конфліктів і виходу з комунікації одного з партнерів. Це досить поверховий погляд на можливі варіанти. Я наводжу його для більшої наочності. А якщо партнери справді прагнуть компромісу, вони мають запропонувати якомога більше опцій на цьому другому етапі. Третє. Чесно оцініть усі варіанти. Третій крок – це чесно оцінити варіанти на реалістичність та успішність. Немає сенсу погоджуватись на щось, що нереалістично виконати. У відео про засади здорової комунікації я розповідав, що важливою запорукою здорових взаємин є правда. Якщо одна зі сторін вимагає від іншої чогось недосяжного, то потрібно чесно про це сказати. Визначити те, що точно не спрацює, допоможе простий тест. Обговорюючи кожен із запропонованих варіантів, знайдіть будь-яку причину, чому цей варіант не спрацює. Четверте. Оберіть найкращий варіант. Після чесного обговорення сторони мають обрати компромісне рішення, яке є найбільш дієвим на даний момент. Важливо, щоб всі сторони вважали це рішення прийнятним. П'яте. Заплануйте можливі наступні кроки. Щойно сторони дійшли згоди і вирішили, в який саме бік вони будуть рухатися, варто прописати чіткий план дій у вигляді послідовності кроків на шляху до досягнення обраного компромісу. Компроміс, який обрали сторони, це стратегія. А кроки, які потрібно прописати на цьому етапі, це вже тактика. Шосте. Призначте час та дату, коли відбудеться кожен з цих кроків. Після того, як сторони дійшли згоди у тому, в який бік вони будуть разом рухатися, і прописали чіткий перелік кроків, тобто хто з них і що саме має зробити, потрібно поставити дедлайни, тобто обмежити у часі виконання кожного з цих кроків. В результаті такої схеми обговорення проблеми ви матимете чітко визначену суть проблеми, компромісне рішення та послідовність кроків, які має виконати кожна зі сторін до певного часу. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Якщо так, то вподобайте його, поширте і обов'язково напишіть коментар на підтримку каналу. А якщо бажаєте покращити свої комунікаційні навички, запрошую на мої онлайн-консультації. Контакти є в описі до цього відео. Успіхів!